відредагувати відео для YouTube. Спочатку треба зайти в YouTube, залогінитися в нього. Потім треба натиснути на кнопку Upload. Відкриється екран та пропонується вибрати файл для завантаження та налаштувати його приватність. Раджу для початку скрізь вибрати Private, тоді це відео буде доступне тільки вам. Налаштування Unlisted буде давати відео, що доступне за посиланням, тільки за прямим посиланням, яке ви дасте друзям, наприклад, але недоступне при пошукові на YouTube. Public – це відео доступне всім, в тому числі і за пошуком. Scheduled – це відкладена публікація, коли відео може бути завантажено, але опубліковане пізніше. Отже, ми вибираємо Private, тепер вибираємо... Файл почав завантажуватися. Тут відображається прогрес. Можна змінити назву цього файлу. Можна змінити налаштування приватності. Можна додати його до плейлиста, додати до нього теги. Це все нас зараз не цікавить. Наша задача. Завантаживши це відео, натиснути кнопку Done. І тепер його можна відредагувати. Так. Тепер можна перейти на сторінку Enhancements і тут відредагувати це відео, повернувши його вправо. Можна зробити це багато разів. Подивимось. Чи вліво. Тут можна робити налаштування кольорових відтінків, сповільнювати час та інші речі. Нас цікавить просто поворот відео, ми зберігаємо його. Повідомлення від YouTube говорить, що це займе деякий час. Якщо ми відредагували відео, то викладена версія буде спочатку оброблятися редактором, він завершить редагування і поновить версію на сайті. Отже, ми зберегли відео, і воно тепер доступне за посиланням, яке ми можемо побачити прямо на його сторінці. Ось. Можна скопіювати і віддати друзям. Дякую за увагу.